12 рівно в Україні. На Інтері час новин. Я Олексій Фадєєв. Вітаю. Сьогодні сумна дата. Виповнюється 75 років від часу Курюківської трагедії. Упродовж двох днів, 1 та 2 березня 43-го року, нацисти винищили майже 7 тисяч українців у селі Курюківка на Чернігівщині. Масове вбивство мирних жителів було каральною операцією угорських підрозділів. Після того, як партизани напали на гарнізон угорських військових і вбили 78 солдатів. У відповідь каральні загони зігнали жителів села у центр і розстріляли. 9 березня повернулися в Курюківку для остаточної зачистки. Тоді село практично повністю спалили, а всіх людей знищили. Звільнення п'ятьох українських заручників зірвалося через позицію представників ОРДЛО. Про це повідомила перша віцеспікер парламенту Ірина Геращенко, коментуючи вчорашнє засідання контактних груп у Мінську. Водночас вона нагадала, що вже завтра можуть бути звільнені двоє українців, незаконно утримуваних в російських в'язницях. Крім того, у Мінську сторони домовилися про розведення сил та засобів біля станиці Луганської. Якщо буде дотримано режиму тиші, то вже 5 березня відкриють КПП «Золоте» на Луганщині. Також домовлено про відновлення мобільного зв'язку на окупованій частині Донбасу. Представники бойовиків запевнили, що гарантують безпеку для ремонтних бригад. І минулої доби на Сході 5 обстрілів з боку окупантів. На Луганському напрямі противник атакував у районі Світлодарської дуги. Під вогонь мінометів та гранатометів потрапили наші захисники біля селища Луганського. Неподалік Новгородського російські найманці били з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямі мінометним вогнем накрило опорні пункти армійців поблизу Павлополя. Поранених і загиблих серед українських військовиків немає. «Нафтогаз» виграв суперечку в суді з російським «Газпромом». Стокгольмський арбітраж задовольнив вимоги України. Тепер російська компанія має компенсувати «Нафтогазу» 2,5 мільйони доларів за недопоставлений газ, який призначався для транзиту. Але при цьому суд врахував ще відсотки за кожен день відстрочки. Тож у сумі «Газпром» має перерахувати понад 4,5 мільярди доларів. Загалом у Стокгольмському арбітражі розглядали дві суперечки між компаніями. «Нафтогаз» хотів ще перерахунку тарифу для транзитного газу, але суд у цьому питанні відмовив, мовляв, такі вимоги не відповідають контракту. Петро Порошенко вже відзначив, що рішення арбітражу позитивно позначиться на резервах країни і додав, отриманий досвід врахують і у подальшому стратегічному плануванні. Україна виграла 4 мільярда 600 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. З цих коштів будуть сплачені газ, який споживався нами в дуже важкому 2014 році, і до бюджету державної компанії НАК «Нафтогаз» буде зараховано 2 мільярда 560 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Я ще раз хочу привітати з цією переконливою перемогою всіх українців. Це для нас надзвичайно важливо. Сьогодні це є і укріплення золотовалютних резервів, і 100% позиція по вірності нашої енергетичної стратегії. І після рішення Стокгольмського арбітражу «Газпром» повернув «Нафтогазу» передоплату за газ. Очевидно, що поставки газу з 1 березня для України здійснюватися не будуть. Глава НАК «Нафтогаз України» Андрій Коболєв заявив, що компанія розцінює відмову «Газпрому» від поставки як порушення договору і невиконання рішення арбітражу. Американська компанія ExxonMobil виходить зі спільних проєктів з компанією «Роснефть» через санкції, запроваджені щодо Росії. Нагадаю, Мінфін Сполучених Штатів запровадив обмеження, які забороняють американським компаніям брати участь у проєктах з розробки та видобутку нафти, а також поставляти товари і послуги для реалізації таких проєктів. Рішення є
карколомним, оскільки досі ExxonMobil, яку раніше очолював нинішній глава Держдепу Рекс Тілерсон, виступала проти санкцій, мовляв, вони несправедливо карають американські компанії. Третю добу Україну замітає снігом. У більшості областей хурделиці, сильні морози та шквальні вітри. На дорогах ожеледиться, рух ускладнено, автівки застрягають у заметах. 175 населених пунктів станом на сьогоднішній ранок лишилися без електроенергії. Через сніг обмежили рух вантажівок та великогабаритного транспорту. Це у Києві, в Дніпрі, в Запоріжжі, в Кропивницькому, у Миколаєві, Одесі та ще у Херсоні. Рятувальники та комунальники перейшли на посилений режим роботи. Докладніше – наші кореспонденти. На Сумщині за ніч випало понад 20 сантиметрів опадів. Без електроенергії близько десятка селищ. На 1 березня на всій Сумській області спостерігатимуться сильні пориви вітру, які сягатимуть від 15 до 20 метрів за секунду. Також і надалі будуть сильні снігопади та хуртовини. На Харківщині рятувальники витягли зі снігових заметів 10 автівок. У самому Харкові знову стався прорив на проблемній теплоцентралі. Мешканці кількох вулиць на Салтівці вночі були без тепла. Потім їх перекинули на резервну гілку. Перемети на дорогах досягали до 60 сантиметров. На 6.00 утра у нас было 13 населенных пунктов полностью, и 7 населенных пунктов было частично обесточены. Но самый крупный населенный пункт – это Ольшан, Дергачевского района, где-то 2000 населения. В Одесь вантажівкам в'їзд до міста заборонено. У школах і дитсадках продовжили вимушені канікули. Отработок в вихідні дні у нас не буде. Весь матеріал буде уплотнен, і за счет этого уплотнення ми догонимо програму. На Буковині сильні морози тримаються уже третю добу. Вночі стовпчики термометру опускаються до мінус 18, а в гірських районах подекуди до мінус 22. А от із чим є проблеми, так це з бурульками. Містяни бояться, а комунальники цим не переймаються. Тому активісти організували своєрідний флешмоб. У соцмережах пропонують виставляти фото найекстравагантнішої бурульки і зазначати адресу. Служби, які повинні цим опікуватись, констатують, що немає ліцензованих працівників. Ну а чим ми займались до цього? Може, воно і нічого нового, але однозначно піднялась тематика, воно на слуху. Люди вже принаймні підсвідомо будуть розуміти, що така небезпека існує, і будуть пам'ятати за це. Поліцейські та рятувальники закликають не виїжджати на власному транспорті без нагальних потреб та не залишати припарковані автівки на узбіччях, щоб не заважали розчищати дороги. Богдан Вербицький, Андрій Анастасов, Світлана Шекера, Ольга Паламарюк та Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер. Всю ніч балканський циклон засипав снігом південні, центральні та східні області України. Хуртовини не припиняються і зараз. На Черкащині комунальна техніка просто не встигає впоратися із заметами. На дорогах та тротуарах пересування вкрай ускладнено. Потужний снігопад практично паралізував і Харків. Замітати почало ще напередодні. Громадський транспорт ходить із перебоями, тож багато містян не можуть дістатися роботи. Як повідомив начальник служби автомобільних доріг Харківщини, таких хуртовин область не знала останні 10 років. І нагадаю, зночі у чотирьох областях – Київській, Одеській, Миколаївській, Херсонській – обмежили рух великовантажного транспорту, як ми щойно повідомили у випуску. На трасах організовано пункти тимчасової стоянки, де водіям пропонують харчування та обігрів. Синоптики прогнозують, негода вщухне ближче до вечора, але вже 3 березня значні опади можуть повернутися. Верховна Рада сьогодні має призначити голову Національного банку України. Принаймні, про це напередодні говорив спікер Парубій. Претендент на посаду – це Яків Смолій. Нині він керує установою як виконувач обов'язків. Олена Зоріна зараз на зв'язку із парламентом. Олена, добрий день. Чи є шанси, що сьогодні питання вирішить? Вітаю, Олексію. Ну, власне, шанси на те, що сьогодні в Національного банку з'явиться новий очільник, мінімальні. Депутати відтягують час, за словами спікера, йдуть консультації. Розпочали обранці з питань інформаційної політики, говорили про зовнішню рекламу, реформування комунальних ЗМІ і їх успішно провалили. Згодом взялися до питання не менш важливого, ніж кадрове, це питання створення антикорупційного суду і слухають законопроект за скороченою процедурою. Комітет дав позитивне рішення, і сьогодні ми маємо великий шанс. І я впевнений, парламент має цей шанс реалізувати для прийняття закону про антикорупційний суд в першому читанні. Надважливе питання для країни, для суспільства, для наших міжнародних зобов'язань.
І от буквально хвилину тому бранці таки проголосували за законопроект. 282 депутати проголосували за. Що ж до питання звільнення Гонтаревої, голосування за нового голову, то воно є у порядку денному, але у бранці братися за нього не поспішають. У кулуарах прогнозують, що, можливо, дійдуть до нього на вечірньому засіданні, а прогнози виконувача обов'язки профільного комітету геть невтішні. Мовляв, дійдуть до кадрового питання голови Нацбанку лише наступного пленарного тижня і розглядатимуть його разом з іншими кадровими питаннями. Очевидно, що депутати не домовилися щодо підтримки нової кандидатури. Наразі відомо, що підтримують її лише дві фракції, власне, коаліції – це «Блок Петра Порошенка» і «Народний фронт». Натомість обранці вже встигли засудити агресію Російської Федерації по відношенню до України і вибори президента Росії в окупованому Криму. Олексію. Олена, дякую вам. Нагадаю, на прямому зв'язку з Верховною Радою Олена Зоріна. У Польщі набрав силу скандальний закон про Інститут національної пам'яті. Йдеться про запровадження кримінальної відповідальності за звинувачення польського народу у злочинах нацистської Німеччини, зокрема, Холокості. Згідно з законом, заборонено називати польськими таборами смерті нацистські концтабори в Польщі та звинувачувати поляків у вбивствах євреїв. Крім того, кримінальною відповідальністю каратимуть заперечення, цитую, провини українських націоналістів у злочинах проти поляків. Закон викликав обурення в Україні та в Ізраїлі. Після підписання польським президентом минулого місяця його надіслали на розгляд Конституційного суду. Офіційна Варшава запевнила, до судового рішення, яке очікують за кілька тижнів, жодних імовірних звинувачень пред'явлено не буде. Всі зауваження обіцяють врахувати. Сервери німецьких МЗС та Міністерства оборони атакували російські хакери. За даними видання «Шпігель», хакерська група, яку пов'язують із Кремлем, впровадила шкідливе програмне забезпечення на урядових комп'ютерах і змогла викрасти дані. Сліди атаки виявили кілька місяців тому, але вона могла тривати цілий рік. Аналітики припустили, атака на німецькі держсайти могла бути частиною масштабнішого кібернападу на країни Євросоюзу. Парламент Каталонії сьогодні розгляне документ про підтвердження незалежності регіону. Ініціювала розгляд ліва партія. Кандидатура народної єдності. Підтримали її ще дві політсили. Це поправка до основного документа, згідно з яким колишній голова уряду Каталонії Карлес Пучдемон зможе знову претендувати на цю посаду. І нагадаю, торік у жовтні понад 90% каталонців на референдумі проголосували за незалежність регіону. Уряд Іспанії визнав тоді голосування недійсним, а Карлес Пучдемон втік до Брюсселя, де перебуває і зараз. Щонайменше 15 людей загинули в аварії на єгипетській залізниці неподалік Каїра. Там зіткнулися два потяги. На станції від електрички від'єдналися два вагони. Вони перекинулися перед зустрічним товарняком, який їхав до Олександрії. Причини аварії з'ясовують. Албанська поліція конфіскувала понад 600 кіло кокаїну на 180 мільйонів євро. Контейнер із рекордною для країни партією прибув із Колумбії через Італію та Мальту. Наркотик намагалися сховати у вантажі бананів. Поліція провела операцію на складі, куди відвантажили товар. Затримано двох громадян Албанії, а власника складу зараз розшукують. Іще шістьох підозрюваних у наркоторгівлі затримала поліція Нідерландів. За даними правоохоронців, вони причетні до транспортування 4,5 тонн кокаїну на 170 мільйонів євро, які у понеділок виявили в порту бельгійського міста Антверпена. Серед затриманих – колумбієць та п'ятеро громадян Нідерландів. Вони постануть перед судом вже цього тижня. Криптовалюта напряму причетна до загибелі людей, заявив один із засновників компанії Microsoft, мільярдер Білл Гейтс в інтерв'ю виданню Independent. На його думку, нині криптовалюту здебільшого використовують для придбання фентанілу, знеболювального, яке входить до складу низки наркотиків. Окрім того, завдяки анонімності користувачів криптовалюти, злочинці можуть відмивати гроші, проводити незаконні транзакції та ухилятися від сплати податків.
Директор із комунікації Білого Дому та одна з головних радниць Дональда Трампа, а в минулому модель Гоуп Гікс, подала у відставку. Офіційну причину оголосять у найближчі тижні. За повідомленням Reuters, Гікс напередодні дала свідчення щодо зв'язків Трампа з Кремлем. В них вона, зокрема, зізналася, що, цитую, іноді брехала президенту задля його ж блага. На посаді Гікс пробула півроку. За час президентства Трампа це вже четвертий директор із комунікації. Доторкнутися до минулого пропонують британські палеонтологи всім охочим. Щодня вони досліджують закам'янілі створіння, які жили на планеті понад 100 мільйонів років тому. Як потрапити до команди дослідників і на власні очі побачити розкопи, дивіться далі в сюжеті. Скелет ігуанодона палеонтологи Джеймі Джордан та Сара Мур знайшли на півдні Англії ще торік. Це вид рослиноїдного динозавра, який жив на Землі 120 мільйонів років тому. Новому піддослідному дали прізвисько Інді. Це перший ігуанодон, що трапився дослідникам у цій місцевості за останні 30 років. Наразі його досліджують фахівці у графстві Кембриджшир. Це фантастично. Ніби Різдво і день народження в один день. Ти просто не знаєш, що трапиться тобі під ногами сьогодні. Це завжди сюрприз. Нині палеонтологи шукають волонтерів, яких самі навчатимуть секретів вдалих розкопок. Від 40 до 50 добровольців матимуть змогу вчитися за допомогою спеціальних інструментів, видаляти шари глини і відрізняти справжні кістки від звичайного каміння. Спочатку ми навчатимемо на макетах, щоб волонтери освоїли всі тонкощі процесу і не пошкодили самі кістки динозаврів. Потім, коли вони звикнуть і відточать всі навички, а Джеймі буде в захваті від їхньої роботи, то зможуть брати участь у справжніх виїзних розкопках і на власні очі побачити останки динозаврів. Для навчання підприємство обладнало кілька кімнат макетами, аби унаочнити процес. Такі тренінги, на думку палеонтологів, допоможуть усім охочим дізнатися більше про стародавніх велетнів, які ходили по землі задовго до появи людини. Щоб приєднатися до команди, претендентові має бути не менше 16. Попередній досвід не потрібен. Олександра Осипова, Єлизавета Журавель, новини телеканал Інтер. Щонайменше 24 людини загинули від морозів у Європі. Переважно це безхатченки. Найбільше 9 смертей у Польщі, а минулої ночі в деяких регіонах Німеччини температура впала аж до мінус 24 градусів. В Естонії зафіксували мінус 29. В Іспанії частково не працюють школи, обмежено рух транспорту. Велику Британію засипає снігом, людей попередили про перебої з електропостачанням та в роботі мобільних мереж. Скасовано залізничне сполучення. У британських ЗМІ арктичний циклон вже охрестили «The Beast from the East» – звіром зі Сходу. І за прогнозами синоптиків, морози в Європі протримуються щонайменше до кінця тижня. Хуртовина в Барселоні завадила тестам Формули-1. Напередодні через снігопад у Каталонії випробування перенесли на невизначений час. Замість готуватися до змагань, учасники перегонів бавилися снігом. Одна з команд на своїй сторінці у Твіттері опублікувала фото зліпленого ними сніговика. В Ірландії сміливці, попри снігопад, занурюються у води затоки Голвей. Плавці розповідають, низькі температури їх не спиняють, а такі купання дозволяють підтримувати фізичну форму. Нині в регіоні мінус 3. Ірландські метеорологи попередили про погіршення погодних умов в країні. Кажуть, Ірландію очікує найсильніший снігопад за останні майже 40 років. У Києві напередодні до Кореї урочисто проводжали паралімпійську збірну команду України. У Пхьончхані на 7-й зимовій паралімпіаді, за медалі цьогоріч змагатимуться 30 українських спортсменів. Проводжали атлетів і наші кореспонденти. Відстоювати спортивну гідність України на параолімпійських іграх наші атлети будуть вже вшосте. Цьогоріч у збірній 30 спортсменів, 10 з яких так звані лідери або ж гайди. Вони супроводжуватимуть учасників з вадами зору під час змагань. У Пхьончхані 19 атлетів представлять країну в лижних перегонах та біатлоні, ще один параолімпієць у сноуборді. Я хочу нам всім побажати удачі, вона нам всім дуже потрібна, ми дуже багато працювали. Тяжелый труд сопровождал. С первой паралимпиады тенденция подготовки очень большая идет. Чем ближе, дальше, тем больше профессионально подходит инвалидный именно спорт.
Українську паралімпійську збірну урочисто проводжали напередодні. Рідні спортсменів, політики та журналісти. Привітати спортивну еліту прийшла й перша леді України Марина Порошенко. Вона передала атлетам український прапор із власними побажаннями. Я вважаю, дійсно, це вже стала така добра традиція, коли ми зустрічаємось для того, щоб проводити нашу збірну на змагання. Ви маєте незламний дух, що ви маєте неймовірну силу і прагнення перемогти. У спортивному рахунку українських паралімпійців за 5 минулих ігор 90 медалей, 20 із них золоті. Найвдаліше команда виступила в Турині 2006-го. Українці тоді повернулися з другим місцем у загальному заліку за кількістю нагород і з третім за золотом. Цьогоріч паралімпійці розраховують перевершити цей результат. Паралімпійський спорт давно не паралімпійський, і сьогодні досить складно завойовувати найвищі нагороди. Ну, я думаю, що нам вдасться здивувати, вдасться перемагати для всієї країни. Український прапор над олімпійським містечком у Пхьончхані замайорить вже за кілька днів. Сьомі зимові Олімпійські ігри серед сильних і незламних духом. Там стартують 9 березня. Даніл Снісер, Богдан Савруцький, новини телеканал Інтер. Орден «За заслуги» отримав олімпійський чемпіон українець Олександр Абраменко. Нагороду напередодні спортсмену вручив Петро Порошенко. Він привітав фристайлера та його тренера, наголосивши, що їхня перемога – це утвердження міжнародного авторитету України. Також президент вручив Абраменку сертифікат на квартиру. Нагадаю, чемпіон зробив неперевершений стрибок на лижах, залишивши усіх конкурентів далеко позаду. Найщиріше вітання, заслужена нагорода. Ви зробили більше, ніж багато для популяризації нашої держави. Вітаю з цією заслуженою перемогою. Звичайно, дуже бажаю всіх гарантів. І такою позитивною нотою ми завершуємо випуск. Наступний буде, як завжди, о 17:40. Тоді ми зустрінемося, аби поговорити про події дня в цілому. На все добре.